22 березня за календарем, а в Ужгороді зранку падав сніг. Весна так і не вступила в свої права. Вночі тримається від'ємна температура, а вдень плюс 3-5 градусів. А в горах взагалі зима ще не відступала. На щастя лижникам, які продовжили собі катальний сезон. Нічого дивного, кажуть фахівці. Така погода завжди була типова для березня у Закарпатті. І лише останні десятиліття у краї спостерігається потепління на початку весни. Тому люди дещо відвикли і призабули про це. Тепло порадує краян лише з середини квітня. А поки будуть зберігатися низькі температурні режими. Вночі у низинних районах 2-4 градуси мороза, а у горах до 8. Удень плюс 6-7 градусів. Ближайші 3 дні, тобто сьогодні, завтра, післязавтра, в горах містами слабий снег, мокрий снег. То есть интенсивность невысокая. До воскресенья, понедельника осадков мы не ждем. Возможно, в воскресенье 28-го покапает уже у нас, по крайней мере, в Ужгороде дождь, ну а в горах с мокрым снегом. Тоже интенсивность пока что невысокая. Також від завтра слід очікувати по всій території краю посилення вітру. Так, в Ужгороді та Мукачеві до 10 метрів за секунду, на Височині – до 15. Можливо, ожеледиться на гірських дорогах. Поступово потепління прогнозують після 25 березня. У низовині вночі вже буде 2-5 градусів тепла, у день – до 8. І протягом 2 тижнів повільно температура підвищуватиметься до 11-14 градусів.